Хмельницький – підземний перехід на перехресті Кам'янецької та Подільської. У народі, як його тільки не називають – підземний п'ятачок, подільське Ельдорадо і навіть гадючник. Достатньо затишний, але би хотілося, щоб він трошки вільніший від розкладок всередині. Подобається, квіти пахнуть. Не треба нічого міняти. Достатньо. Перехід хороший. Квіти мені не подобається, що там продають. Що б хотіли змінити, ну, щоб трошечки чистіше було. І більше свіжих квітів. Запах неприємний. Звісно, бажано було б ремонт зробити. Славнозвісна місцева підземка в обласному центрі з'явилася у 93-му, а вже за 4 роки перейшла у безоплатне користування ПП «Ковчег» строком на 5 років. Дане приміщення було в безоплатному користуванні з 97-го року у ПП «Ковчег», правонаступником якого стала «Либідь». Починаючи з 2000 року, воно було в оренді, тобто в платному користуванні. Відтоді договір оренди періодично продовжували, а товариство «Либідь» систематично випробовувало посадовців міськвиконкому на міцність, час від часу накопичуючи борги за оренду. Ба більше, із площею цілісного майнового комплексу відбувалися дивні метаморфози. Спочатку йшлося про 2000 квадратних метрів, а вже у 2006 році лише менше як про 1500, половина з яких і орендувало товариство «Либідь». Серцевина підземки, де знаходяться сувенірні крамнички, зараз у приватній власності. В останньому договорі про оренду йшлося про 695 квадратів комунального майна, 311 з яких – це площа загального користування. А вже минулоріч теперішня міська влада вирішила, від жовтня 16-го справи з ТОВ «Либідь» у підземці не матиме. ТОВ «Либідь» було декілька разів повідомлено про непродовження договору оренди після його закінчення. Попередження надходили від міського голови, заступника міського голови Бондаренка і, власне, від нашого управління. В управлінні комунального майна визнають, попередній орендар має привілей на подовження договору. Тим паче за оренду боргів останнім часом не було. Утім, до ТОВ «Либідь» у посадовців є інші, суттєві претензії. Орендна ставка за дане майно по розрахунках у вересні 2016 року складала 41 гривню за один квадратний метр. Проте, якщо враховувати ринкову вартість і ринкову оцінку приміщення, вона не могла бути меншою, ніж приблизно 120 гривень за квадратний метр. Така у нас орендна плата, наприклад, на першому поверсі дитячого світу. Виявляється, сплачуючи до міського бюджету за оренду всього 41 гривню за квадратний метр, то в Либідь здавало площі підземки у суборенду. За деякими даними, від цього маючи в рази більший прибуток. Це інформація, яку ми там випитували в орендарів, яку вони, знову ж таки, там говорили неофіційно. Різні дуже цифри, від 15 доларів і більше звучали за квадратний метр. Орендар, якщо він здає в суборенду, він має звернутися до нас, він частину приміщення здає в суборенду, ми це йому дозволяємо, і тоді від суборенди плата находить в два рази більше. Тут ніякої мови про суборенду не було. Тобто тут, по факту, так само є намагання десь трошки ухилитися. Тим часом юристи не настільки однозначні. Кажуть, суборенда може бути заборонена тільки у тому випадку, якщо про це окремо зазначено у договорі. Відповідно до закону про оренду державного комунального майна, суборенда дозволяється, якщо інше не зазначено в договорі. Тобто, якщо інше зазначено в договорі, тобто в договорі прописано, що суборенда забороняється, то це є порушення умов договору. Орендар з рішенням міської ради про непродовження договору оренди не погодився та одразу ж у жовтні 16-го року звернувся до суду, де вимагав визнати неправомірною бездіяльність управління комунального майна та виконкому. Мовляв, ті проігнорували розгляд заяви товариства про продовження договору оренди частини підземного переходу. Господарський суд Хмельницької області у листопаді 16-го цю справу закрив через відсутність предмету спору. Утім, схоже, крапку у цій історії поставити швидко не вдасться. По одним лише непродовженням договору все не обмежується. За словами посадовців, після всіх перипетій з орендою товариство «Либідь» оприлюднило загадковий документ, датований 1997 роком. Товариство «Либідь» надало міській раді документ, договір купівлі-продажу, який від 1997 року між приватним підприємством «Коріл» і «Ковчег», яке потім було реорганізовано в «Либідь»,
про те, що в 97-му році вони купили частину приватного підприємства «Коріл», частину підземного переходу в площі 371 квадратний метр. Тепер до катавасії навколо підземки приєдналася і місцева прокуратура, котра у грудні 16-го зареєструвала кримінальне провадження за фактом незаконного проведення державної реєстрації права приватної власності на нерухоме майно службовими особами реєстраційної служби Хмельницького міськрайонного управління юстиції. Було встановлено, що в кінці 2015 року службові особи реєстраційної служби, незважаючи на те, що право власності на нерухоме майно у підземному переході зареєстровано за територіальною громадою міста Хмельницького, зареєстрували право власності на частину цього нерухомого майна площею 371 метр квадратний за одним з товариств міста. Слухання цієї справи вже відбулося і у Хмельницькому окружному адміністративному суді. Поки доказів того, що загадковий договір купівлі-продажу за 97-й рік пройшов через БТІ, яке на той час займалося реєстрацією нерухомого майна, нема. Бюро технічної інвентаризації, як мені відомо, факт цієї реєстрації відхиляє і будь-яких доказів того, що він дійсно законно був зареєстрований в бюро технічної реєстрації, так як вони проводили в той час державну реєстрацію, на суді так і не надано, і БТІ цей факт не підтвердив. На момент видачі цього витягу було зареєстровано за Хмельницькою міською радою. Можливо, є, так скажімо, підміна понять. Тобто була оренда, була суборенда, але з власності територіальної громади міста Хмельницького це майно не вийшло. Одразу ж після реєстрації документу про купівлю 370 квадратів, запевняють у міській раді, то в Либідь відчужило це майно третій особі. Таким чином воно вибуло з комунальної власності. Це, по суті, грабунок комунального майна. Причому робився він, на мою думку, швидше за все задніми числами. Тому що, наприклад, акт купівлі-продажу проводився в останні дні 2015 року. 30-31 грудня нотаріус перевіряв акт купівлі-продажу. Хто розуміє, як ведеться документація нотаріуса, що таке книжка нотаріуса, да? І чому саме 30-31, може теж, якщо логіка працює, зрозуміти, чого це робилось 30-31 грудня. Тому що раніше цього зробити не можна, ведеться послідовний запис книжці. 31-го вона закінчується, туди завжди можна дописати. Ми, звичайно, знаємо прізвище нотаріуса, яке це робив, але і ми дуже, скажімо, незадоволені тим, але це мають з'ясувати правоохоронні органи. Почути думку іншої сторони нам так і не вдалося. Від початку 2015-го засновником товариства «Либідь» вважається Анатолій Решетнік. Ми зателефонували за номером, що надає пошуковий ресурс «Юконтрол». Двічі. Вперше нам відповіли, мовляв, пан Решетнік поїхав у справах. Скажіть, будь ласка, можна почути Решетніка Анатолія Васильовича? Турбує Поділля Центр, Суспільне телебачення. Зараз немає його відрядження. Скажіть, будь ласка, а коли він буде і як можна з ним зв'язатися? Чесно кажучи, не володію такою інформацією. Вдруге спілкувалися з автовідповідачем. Ми не можемо вам відповісти. Ви можете відправити факс або залишити своє сообщення після звукового сигналу. Спасибо. У цій історії є ще один бік, про який, можливо, мало хто замислюється. Це інтереси квіткарів. Адже за 20 років підземка стала годувальницею кількох десятків підприємців. Повинен бути дотриманий баланс між приватними інтересами і інтересами суспільства. Тобто, в даному випадку ми, крім інтересів міської громади, інтересів суспільства в цілому, маємо також інтереси тих осіб, які там працюють, інтереси їх сімей і таке інше. Окрім того, підземний перехід є громадським місцем, де одночасно може перебувати велика кількість людей. Отож, тут особливі вимоги до рівня безпеки. Це місце потребує ремонту, капітального ремонту, переобладнання. Проходи мають бути не захаращені, тому що на зараз ширина проходу з урахуванням того, наскільки виставлені квіти, вона не відповідає нормам. Міська влада повинна розглядати це питання
з точки зору суспільного інтересу, забезпечення безпеки перебування громадян міста Хмельницького в цьому підземному переході. Поки тривають баталії, у самій підземці все залишається без змін. Квіти, сувеніри, іграшки, косметика. Тепер ніби колишній орендар від жовтня за оренду вже не сплачує. Мусить за рішенням господарського суду заплатити місту пеню розміром 48 тисяч гривень. Але свого впливу у підземці досі не втратив. Як ваші враження від підземного переходу? Він приватизований. Пропускають через штомбаум.